Зеленський, будь ласка, хай цей Євромайдан не перетвориться на дискотеку, тому що ми прийшли не розважатися і веселитися. Ми прийшли боротися за свою свободу. Вже зараз є інформація, що сюди готуються тітушки. Тітушки купені. Сюди готуються. Дякую за увагу. Депутат. Ще раз до неї теж? Я так почала зло. Ну добре. А з другого разу буде все нормально? Так. Да. Добре, ми домовились, так? Да? Він повторить ще раз, і вам буде гарно, і йому буде гарно. Давай, давай сюди. Наша зброя – це наші серця, ліхтарики. Найкраща зброя, я пропоную. Бачите, всі говорять свої думки зараз. Я думаю, що найбільша зброя – це... Це все так Слана вам скаже доступніше. Я сказала після резолюції. Я вже і так сказала, я навіть не знаю, чи варто мені додому їхати. Я нічого не боюся. Я говорю так, як я думаю. І всі говорять так, як ви думаєте зараз. Це єдина можливість завжди зберегти віру. Це говорити так, як ми думаємо, і бути чесною з собою. Я згідно в одному тільки можу сказати і повторити. Революція. Революція! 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 Зараз буде виступати громадський діяч, журналіст Вахтан Кіпіані.